Що, повертаємося до цього матчу. Ну, Вега Сквадрон все-таки втратив одного з гравців. Замість нього у нас Оу тепер грає. Соло, всьому за Слеєр, Мах та Паша залишаються. Ну і наразі будуть грати без No One. ВРК на мідлейні. Чи то буде No One, чи то буде... До речі, щось я не те сказав. Звісно ж, No One у нас вже не буде грати. Чи зможу замінити No One? Зараз побачимо. Останні два матчі No One був просто такою скелею, яку колектив Dota All Stars просто не міг зламати. З боку колективу Dota All Stars тепер Power Boost грає у нас на Драгонайті. W буде грати на Bounty Hunter. Reeves забирає собі Фенікса на офлейн. БЗЗ буде грати на Медузі. На легкій і скрін, звісно ж, буде його саппортити на Ліоні. Все тепер знають про Bounty Hunter. Чи дивилися його стрім, чи ще щось? Ну, це не дуже серйозно. Я не знаю, як, звідки взагалі то інфа у колективу. Вега Сквадрон, що десь тут нишпорить у нас Bounty Hunter, не зрозуміло. Ну, все-таки інфа була. Тому Bounty Hunter у небезпеці. Просто так пройти лайном, просто так, щоб його не побачили, це проблема. Не попінгували по Bounty Hunter. Навіть трохи не зрозуміло. Ну, тепер свій ліс мають гравці Вега Сквадрон вардами забезпечити, бо якщо не так, так, чи заблокує цей спот? Так, заблокував цей спот Bounty Hunter, за таймінгом просто ідеальна ситуація вийшла. Чен тут спот забирає, ось великий спаун не зміг забрати. Що тут за мідлейну? VR має нул талісман, тому не дуже швидко буде купувати ботл. Я думаю, що Bounty Hunter вже має можливість йти звідси. Не зрозуміло, коли буде все-таки у оу-ботл. Дуже проблематично. Колектив Vega Squadron, я думаю, буде перебудуватися. Вже захил з поінтами від рейнджера дуже сильно просідає. Так, завжди у нас пінгують. То за одним лайном, то за іншим. Той час, цьому The Slayer через Homing Missile йде, буде постійно напрягати у нас Рівза. Рівзу дуже легко буде жити, до того ж невелика кількість хелспойнтів. Якщо буде за макс Homing Missile, то, звісно ж, проблеми будуть кожного разу у нас у Фенікса. Паша тим часом підпушив під Тауер лінію і може вже задавати шкоди конкретно Тавору. Рівс має Карус Дайв. Буде чекати, я так розумію, до останнього. Рівс все-таки йде звідси, юзає Хілінг Селф і відбивається. Файти у нас такі, одинокі файти. Вони майже не мають якоїсь можливості, чи не ведуть у нас до зароблених фрагів. Вега Сквадрон трохи більше, ніж 150 виграє за золотом, і 400 за експіріенсом також має Вега Сквадрон. Бо у нас проблеми у Фенікса. Проблеми у Фенікса і також Bounty Hunter не отримує взагалі той експіріенс. Bounty Hunter зараз просто може покинути цю гру. І Bounty Hunter все-таки вистачає йому хелспойнтів. Біжить звідси у нас W і повертатися немає варіанту. Соло ще у нас як бодігвард для кур'єра виступає. Цікавий кур'єр. Чотири хвилини зіграно за кріпстатом. На першому місці у нас ВРК, яку взяли стендином замість Ноуану. І трохи попереду Паша. Тепер на Слардарі. Паша, ситуація достатньо приємна тут. По-перше, він сам може робити фарм без якоїсь шкоди з боку офлейнера колективу Dota All Stars. По-друге, ще й лінія у комфортній стадії знаходиться поблизу до його тавору.
Четверта хвилина у нас. Наразі і трохи менше, ніж 100 виграє Вегасквадрон за золото. Ми з експірієнсом 750 з боку колективу Вегасквадрон. Вони в плюсі. Ну і ще раз повторю, бо Баунті Хантер у нас просто немає лінії, немає можливості нормально фарм тут отримувати. По-перше, фарм, по-друге, і експірієнс не може отримувати у нас Баунті Хантер. Ми бачимо, яка ситуація тут з кур'єром. Кур'єр просто до Тавру, до Т2. Після цього назад на власну базу. Відправляють колектив Вегасквадрон. Що робити Баунті Хантер? У нього другий левел. П'ята хвилина вже йде, навіть стоячи десь на лінії, чи може роблячи відводи. Все ж більше заробив би у нас Баунті Хантер. Ну, наразі у нього лише другий левел. І як з цим впоратися, не зрозуміло. Досі мені. П'ята хвилина у нас. На карті Вегасквадрон 500 за золотом, за експірієнсом 650. Мах, чіпляє у нас скрін. Батарі Асалт пройшов, і поблизу у нас Баунті Хантер. Ось тепер своє він може зробити. Закриває у нас у хобі мага. Підкоп пішов у нас від скріна. Ну і Баунті Хантер не зможе, мені здається, мага забрати. По-перше, у мага 365 мувспід, а тут, тут теж 365 мувспід. Тобто ніяк. Женись, не женись, все одно магам не дістати. 36 на 7 у Паші. Кріпстат, ВРка 33 на 13. Ну і Медуза від БЗЗ 26 на 14. Клоквер все-таки у нас відправляється на базу. Непогано його продамажили тут гравці колективу Dota All Stars. Клок гай час, ну і це плюс для Dota All Stars. ВР на мідлейні. Павербуст закриває у Коги Мах. Забирають, скоріш за все. Як тут боляче стало все-таки Баунті Хантеру. По-перше, забрали Драгон Найта на ФБ, по-друге, забрали ще й Баунті Хантера. Підставляється Баунті Хантер у нас під Тавер. Ну, Тавер, звісно ж, нищить його дуже швидко. Баунті Хантер лише другого, мені здається, левелу. Так, другого левелу, 492 хелспойнта. Звідки взяти взагалі тут ту потужність, щоб вистояти проти Тавру навіть Т1? Стан пішов у нас від Паша. Ну і дуже швидко вбивають у нас Баунті Хантера. Мені здається, що це помилка від колективу Dota All Stars робити таку справу. Ну, Баунті Хантер вже фітфест у нас організував, та хедлайнером є на цьому фестивалі. Ще і Фенікс. Таке допоміжний засіб колективу Вега. Стан пішов по Рівсу, Amplify Damage, ще один удар, Рівс відправляється під фонтан. Сьома хвилина закінчилася, рахунок стає 4 на 0 проти ще й за економіку. 2,5 Вегасквадрон, за експірієнсом майже 2000 також на їх рахунку. Скрутне становище для колективу Вегас, для колективу Dota All Stars. Вони непогано розпочали фінал цих кваліфікацій і зараз мають неприємну ситуацію. Дуже неприємну ситуацію. Можуть і вилетіти з боротьби за такі серйозні призові, на які все більше претендує у нас колектив Вегасквадрон. Гадаю, що це фінал. Фінал у форматі Best of Five, фінал кваліфікації, у якій грає дві російські команди, колектив Вегасквадрон проти команди Dota All Stars. Вега свого часу Scary Faces відправили у нас з турніру, а Dota All Stars переграли Lehman Dogs. Рівс має шостий левел. Супернова пішла у нас від Рівза. Ну і не можуть забрати у нас Рівза. Не можуть. І Паша таки загинув у цьому файті. 4 на 2 стає рахунок. Рівс продовжує ще й по соло. Непогано так навалювати. Соло на лоу ХП. Соло можна забрати, скрін же на нас соло, ну і останній удар у нас по соло. Соло відправляється до таверни. 4-4 стає рахунок. Ще там вбили десь Віндрейнджер у нас. Ну, 1500 відіграв колектив Dota All Stars і 1300 за експірієнсом.
Ви бачите, що робиться за золотом. 2,5 вигравали Vega Squadron, і тепер вони програють майже 1000, а за експіріансом близько 1500 Vega Squadron вигравали, а тепер програють 1000 з копійками. У Паша вже є Blink Dagger. Vega начебто отримала необхідні артефакти, у Соло є Headdress, у Гірокоптера нічого немає, бо він саппорт. Він рейнджер у нас, Facebook син, у Талісман, Magic Wand і Bottle є також у OW. Так, у нас Clockwork ще й забирають, і Dota All Star починає випереджати своїх опонентів. 4 на 5 стає рахунок на 10-й хвилині. Кінець 10 хвилини, 1000 золота для All Stars і за експіріенсом 600 також для них плюс. Ну і Паша через спринт просто тікає звідси. Чен також має бігти звідси, ще й забрати своїх ненейтральних нейтралів. У Слардара є дагер, але якось увірватися у файт, ну... Немає можливості, бо велика кількість сконцентрувалася героїв на нижньому лайні. Так, OW у нас мають підчепити на мідлейні. Тут же Паша є OW. Павершот є. Простріл пішов по Баунті Хантеру. Ну і павербусти закривають. Ульт пішов від ВРки. Не зрозуміло, чи то файтиться далі, чи то відходити Баунті Хантер. На 40 хелспойнтах йде з файту. Хукшот від мага. Закривають павербуст. Ну тут павербуст, звісно ж, б'ють. Ось у мага є деякі проблеми, але невеликі. Навіть якщо підстан попаде, ні, не попадає. До речі, маг підстан. Рахунок стає 5-5. Так, гірокоптер у нас отримав дуже велику кількість демеджу і від соло, і від сатиру. Шоквейв, як я розумію. Куди гірокоптер? А, гірокоптер у нас. Гіркоптер у нас грає за соло. Від кого ж йому дісталося? Від БЗЗ. БЗ має денайти свій тавер. Так, Т1 на нижньому лайні був заденайний БЗЗ. І за таверами це перша втрата колективу Dota All Stars. А ось сам колектив Dota All Stars ще не починав серйозний пуш, тому і на мідлейні, і на легкій лінії для Dota All Stars усі тавери знаходяться у нормальному стані. Давайте пробіжимося швиденько за артефактами. У Dragon Knight вже є Claymore, є Power Threads, так у Кур'єрі нічого немає. Залишається ще назбирати до Shadow Blade велику кількість грошей. Bounty Hunter у нас є Tranquil Boots і Orb of Venom. Більш нічого немає для Bounty. Так, Phoenix. Вже отримав Tranquil Boots, є 1350 на руках у Медузи. Є Яша, є Фейсбуці, є Ring of Aquila для БЗЗ. 9-й левел. Що, знайшли у нас Пашу? Пашу побачив. Треку, звісно, що Баунті Хантера немає. Навіть при тому, що це 13-та хвилина. Ну, дуже швидко. Вбили у нас Лардара. Рахунок стає 6 на 5. Навіщо Паша підставився, не зрозуміло. Ну, це його особиста справа. 500 золота подарував і 720 за експіріансом. Так, Медузу ми бачили, Ліон має Tranquil Boots та є у нього ще 1500 за золотом. Ліон буде, я думаю, що накопичувати золото для дагера. У Слардара Belt of Strange, Boots of Speed готується вийти в Point Booster. Є також Слардара дагер, але якось так він ніякові з цим дагером. Clockwork вже отримав Boots of Speed, є Bottle, є Stout Shield, VR, ми бачили. Також придбав собі Staff of Izadri. OW, я думаю, що скоріш за все буде Yule для VR. Чи Force Staff? Мабуть, ні. Мабуть, це таки Force Staff для VR. Навіщо Yule? Не зрозуміло. Це моя фантазія. Гірокоптер, Boots of Speed, ну і все, нічого. Саппорт гірокоптер, нічого важливого у нього немає. Ну і Чену залишилося ще 600 золота отримати до придбання Мекі.
Вер має чіпляти БЗЗ. БЗЗ дуже скрутне становище у нього. БЗЗ дуже швидко розвалили. Соло допоміг. Ну, звісно ж, ВРК максимум демеджу змогла внести, бо Віндрейнджер проюзаний ульт, і фокусфайр повністю був кастований у Медузу. Медузи неприємна ситуація, у Медузи проблеми. І проблеми такого характеру, що не зрозуміло, як з ними впоратися. Ну, Соло розпочинає свою основну справу. Він набрав непоганих нейтралів. По-перше, це два кентаври, по-друге, це сатири, і є один Урса. Тому бий не хочу цей тавер. І один, і другий можна далі пушити, можна переходити на якийсь ще лайн. Рахунок стає 6-6. Вега Сквадрон випереджає своїх суперників на трохи, звісно ж, але все-таки випереджає. Ну, зараз Слардар, я думаю, розпочне. У нас нормальні файти, і тоді Вега Сквадрон мають, мені здається, більше шансів на перемогу у усіх наступних файтів. The Night Tower від колективу Вега Сквадрон. Як там БЗЗ? Як у нього справи? БЗЗ стягується на мідлейн. Навіщо, не зрозуміло, бо БЗЗ має у нас фарм. Скрін! Дуже сильно просідає у нас від кріпів Чена. Ну і всі хлопці Соло переміщуються до свого хазяїна нинішнього. Спробував. Чому б не спробувати було? Можна було Пеліона розвалити. Скрін на лоу хп пішов з цього файту. 6-6 рахунок, 16-та хвилина. 0 за золотом, за експіріансом Dota All Stars виграє 1200. Мах. Має хукшот. В мага прорізали також у нас ульт. Amplify damage від Паші на скрін найде. Скрін управляє у нас ухіх з Пашу. Ну і не зрозуміло, як Паші у цій ситуації взагалі то грати. Через одну секунду буде Blink Dagger. Чи буде стрибати у нас Лардар? Слардар стрибає на Рівза. Рівза є супернова, але використати супернову не вдається. Один в один розмін. Забрали офлейнера і розміняли його на свого офлейнера, гравці колективу Вега Сквадрона. Ось в цьому Зеслеєр ще й забрав до того ж Баунті Хантера. 0-3-3. Баунті Хантер у нас йде у... Мені здається, що на серйозну розмову можна визвати навіть зараз Баунті Хантера. ВР придбала собі все-таки Агані. Що, у нас пішов файт на мідлейні. Рівс на лоу хп, але є супернова. Супернова вже проюзана. 8-7 стає рахунок. Ну, нікого не вбили все-таки. Слардар — це перша жертва колективу Dota All Stars. 8-8 став рахунок. Ну і Dota All Stars може зараз пропушити, бодай до Т2. ВР не використала Focus Fire, хоча Focus Fire був другого левелу, і Аганім також був, просто треба вибрати одну єдину ціль, і з цією ціллю дуже швидко, мені здається, ВРК може впоратися. За золотом Dota All Stars виграє трохи більше, ніж 1000, за експіріансом трохи більше, ніж 1500. Ось і гірокоптер вже отримав 7-й левел, є кулдаун, є непоганий демедж з рокет баражу, ну і також, звісно, що хомінг місіл може розбити обличчя комусь з саппортів, це точно. Фенікс у нас загинув, Фенікс загинув від рук, давайте подивимося, чиї. Хто забрав у нас Фенікса? Це Слардар. Слардар починає мститися своїм суперникам. Слардар вже тричі загинув, тому, звісно ж, мейнкері не може дозволити своїм суперникам так серйозно над ним знущатися. Вихід на Рошан. Збили лінку Рошану, Amplify Damage повісили, ну і OW через Focus Fire, і ще будуть діяти і діяти. Дуже швидко розвалюють року.
Ока, мені здається, що краще для Паші, бо Паша якось не дуже виглядає. Ні, все-таки ВР забираю. У нас ВР буде максимальну кількість демеджу наносити у цьому файті. Ну, справи кепські для колективу Dota All Stars. Добрий початок. Початок з рахунку 1-0, а після цього вже дві гри поспіль. Вони програють, до того ж і третю мені чомусь здається віддають своїм суперникам. Так, тут кардіограма у нас стосовно графіків, але це все, ну, справа часу. Фокус фаєр від ВЕ. Фокус фаєр, який має кулдаун лише 15 секунд, тому можна нормально файтитися. Кулдаун одразу по двох. На лоу ХП Фенікс. Фенікс у нас гине. БЗЗ відключається від цієї гри. Не зрозуміло чому. Давайте розбиратися. Ну, давайте, у нас є час. Трохи розберемося, що нас чекає у файті, що взагалі то може бути. Фенікс знов-таки не прив'язав супернову. Чому не прив'язав? Тому що тут є ВР. ВР розкішні просто. Шейклшоти, по-перше, по-друге, павершот. Завжди влучний у Віндренджер. Дуже непогано стендина забрали, я навіть не знаю, хто це. Ну і фокус фаєр, який має кулдаун 15 секунд, який наносить 100% демеджу. Який на 16-му левелі, так, звісно ж, наносить 100% демеджу, а зараз пониження 15% – це не серйозно. Ну і ви розумієте, що тут зі швидкістю атаки. Додаткова швидкість атаки – 500. Хто так взагалі-то б'є, окрім ВР? Що, файт продовжується. БЗЗ повернувся. Чи є якась змога взагалі-то колективу Dota All Stars відігратися у цій грі, не зрозуміло досі. Знову фокус фаєр від ВР. Потроху, але вона відриває шматки, до того ж величезні шматки тавору. Тавор має падати, і не зрозуміло навіть, чи можна буде задинайти. ВР забирає тавор, мах. Ривається у нас укріпів. Це не критично. Медуза прорізала тут Stonegaze і просто щоб втекти звідси. Ну і пуш продовжиться від Vega Squadron. Вони вже забрали 4 з 6 зовнішніх таверів. Можна переміщуватися на центральний лайн. І Bounty Hunter чекає своєї п'ятої смерті, як я розумію. Є Слардар. Тому Слардар Amplify Damage постійно може на Bounty Hunter кидати. Тільки треба, ну, десь підставитися в Bounty Hunter, а судячи з рахунку, яким має Bounty Hunter, йому підставлятися як згори і кутитися, це не проблема. Що знову-таки вихід на центральний лайн. На центральний лайн цього разу. Фокус фаєр від Віндренджер. Віндренджер, мені здається, має тут купувати якийсь артефакт запобіжний. Ну, я думаю, що ліпше за все було б все-таки лінку зібрати, але ВР-ка, здається, виходить у Блекінг Бар. ВР продовжує через фокус фаєр потроху, але дуже швидко потроху розвалювати у нас Т1. Дуже крутий шейклшот від OW. М'яко прорізали, ну і ВР-ка не втрачає її. ВР-ка просто вилітає у нас на власний фонтан, відправляє її туди соло, і соло сам би міг бігти на фонтан, але, здається, не дадуть таку змогу, а може і дадуть. В цьому ZSLR підстопив разом із
разом із Пашою велику кількість героїв і повертається у нас ВР. ВР готова файтитися далі. Amplify Damage на 2 з 4 висить у складі колективу Dota All Stars. W просто треба когось зачепити. Ну і далі у нас женуть колектив Dota All Stars, зачепили Рівса, у Рівса є Окарус Дайв, ну і трохи лишилося колективу в якось потім, щоб забрати у нас Фенікса. Фенікс вертається, Пашу розвалив. 12 на 11, це є рахунок. Одразу смок юзає колектив Dota All Stars. Тут продовжують бути такими нестабільними графіки. 7 зі Слеєра спіймали. І OW на скріна, ще й мах літає у нас на БЗЗ, БЗЗ на лоу ХП. Просто треба фокусувати БЗЗ, БЗЗ дуже швидко розвалити можна. БЗЗ через мана шилд. Ну, деяким чином все-таки виживає цього файту. Соло далі за БЗ, БЗ 20 хелс поінтів. Просто треба павершот лучний дати ВРці і немає БЗЗ. Ні, ВР у нас в інший бік, правила павершот не вбили. Рахунок стає 13 на 12. За графіками 0 за золотом, за експеріансом плюс для Dota All Stars, але вони тавер за тавером все-таки втрачають. І ще один вихід на топ-лейн, і не буде зовнішніх таверів для колективу Dota All Stars, а далі не зрозуміло, як взагалі-то файтитися, бо велика кількість золота капає колективу Vega Squadron. Ну, не будемо забувати, що Dota All Stars також непогано себе відчувають, незважаючи навіть на те, що лише 2 тавери вони змогли забрати. Але все одно за грошми бачимо, що ситуація дуже таки рівна. За експеріенсом близько 1000 виграє колектив Dota All Stars. Давайте швиденько за артефактами пробіжимось. Power Boost заробив вже собі на Shadow Blade. Є у нього Ogre Club і Mithril Hammer зараз буде придбаний. Ну і ще треба рецепт на БКБ. Є для скріна Blink Dagger, є також Tranquil Boots. Ну і Bounty Hunter є нарешті Drum of Endurance, додатковий артефакт до Tranquilів. Ну і рахунок 1-4 став. 6 асістів до того ж у Bounty Hunter, ну це трек асісти, це плюс золото. Тому Bounty непогано себе відчуває за Netforce. Давайте взагалі на Netforce подивимося, що робиться з Оу. Оу у нас під треком. Стан пішов на Оу, є БКБ для Windranger фокусує у нас Фенікса, Фенікс гине. Ніяк не допоміг ульт у нас Феніксу. ВРК з БКБ ще й закриває тут Баунті Хантера. Ну це дикий просто фіт для колективу Vega Squadron. Вони забирають трьох, і трьох забирають просто на рівному місці. Медуза ще б, якщо підставилися, то можна було б писати ГГ. 1300 заробляє колектив Vega Squadron і 2900 за експіріансом. Тепер можуть вільно підпушити у нас топ-лейн. Останній тавер на топ-лейні. Стоїть DB. Тавери дуже швидко падають. Дуже швидко, бо достатня кількість демеджу ВР, і зрозуміло, що з Аганімом та Фокусфаєром, який має лише 15 секунд кулдауну, постійно наносити величезну кількість демеджу на якісь будівлі, та у героїв, та у кріпів, та у кого завгодно. І Рошану тут дісталося дуже серйозно. Звісно, Шверка одна з основних фігур у складі колективу Vega Squadron. Ось такий стендин, якого взяли замість Ноуана. Ноуан теж непогано виглядав, але чи виглядав би він на ВРці настільки круто, наскільки він круто виглядав на Drown Knight, я не став би на це ставити. Мах у нас під треком. Він це, звісно ж, розуміє. І куди чи буде тут підставлятися Bounty Hunter через Battery Assault? Я думаю, що Clockwork просто знищить у нас Bounty Hunter. Тож Clockwork має 12 левел, Bounty Hunter має 8, у Bounty Hunter 872 хп, а у Clockwork 1600. Є вже Point Booster для мага, є також 770 на руках за золотом, ну і трохи лишилося, ну як трохи, 2700 лишилося до придбання Аганіму. Так, БЗЗ у нас спіма. Соло є трабли, і звісно ж соло тут мають забрати, ще й під треком забирають у нас соло.
16-13 цей рахунок. Соло отримали 927 за золотом і 1150 за експіріансом. 27-ма хвилина, яка Ескадрон виграє майже 3000 за золотом і за експіріансом, ну, трохи менше, ніж 2000. У БЗЗ вже є Манта Стайл, є Ultimate Orb. Як я розумію, Медуза у нас намагається вийти у Eye of Skadi. Це наступний крок мейн-кері колективу Dota All Stars. Так що пішов у нас файт на мідлейні. Ну куди ти прийшов, Баунті? Баунті, я не знаю навіть, кожного разу Баунті постійно робить якийсь дикий фіт, постійно якісь трабли, і постійно він опиняється у тій ситуації, з якої просто не може вийти живим. Знову вихід від Vega Squadron на Рошан. Є Amplify Damage, ну, зараз буде Focus Fire від OW. Таким чином Роха дуже швидко може у нас впасти. Но OW має отримати якийсь артефакт на демедж. Тепер все є необхідне. Є БКБ, є Ганім. Треба щось, що додало б демеджу з руки для ВР-ки. Сімнадцять-тринадцять рахунок на 2000 за золотом Vega Squadron, 1500 за експіріансу. Можливо, це початок кінця для колективу Dota All Stars, можливо, ще буде комбек, ми побачимо. Так, Паша, чіпляє у нас павербуст. Одразу врив від мага, ну і все, Драунайт відправляється у нас у таверну. 3-4-4 заробили у нас на мідлейнері колективу Dota All Stars. Ну, це суто Клокверк заробив, ну і трохи ще забрали у нас Лардар і ВР у цій ситуації. Починається пуш від Vega Squadron, можна заходити на хайграунд. Клокверк має вже аганім. Починається танкування у нас від Клокверку. OW через Focus Fire. Непогано дамажить у нас тавер, ну, як, звісно, ще буває. Айгіс є у ВР-ки, тому можна я думаю, що можна буде поміняти Айгіс, наприклад, на центральну лінію. Паша вбивається у нас на скріна. Скрін має йти до таверни. Це не обговорюється. OW на лоу хп і знову Focus Fire. Тепер вже на мілішний барак. Hand of God пішов від Соло. Соло дуже гарно відіграє, що на Чені, так само і на Keep of the Light. Останнього разу OW, одразу Хекс. Чи є БКБ, чи дадуть взагалі-то БКБ прив'язати OW, OW, скоріш за все, розвалять. OW перед смертю, чи не перед смертю, чи просто. VR просто у нас робить Dagger Out. Як це було взагалі-то можливо. П'ятьох били у нас VR-ко. Верка просто у нас біжить своїми силами. Просто тікає з файту. Як це вдалося? Ну, я не знаю, це якийсь феномен просто. А не VR у цьому файті і взагалі у цьому матчі VR якісь дива відтворює у нас. Дуже круто відіграла на лоу ХП, БКБ проюзати віндран і просто бігти. Тут зрозуміло, що в п'ятьох шли гравці колективу Dota All Stars, ну і це, я не знаю, це майстер-клас від Windranger. Я думаю, що Нуану так легко буде повернутися до колективу Vega Squadron після цієї гри. Ну, це жарт, звісно, але заміна вийшла, ну, просто дивовижна. Що, наразі 5000 за золотом виграє колектив Vega Squadron, за експіріансом трохи менше, ніж 5, ну, десь трохи більше, ніж 4. БЗЗ вже має в скаді, є Манта Стайл, а тут немає мілішного бараку на мідлейні. Так, це не дуже критично на 32-й хвилині, але все одно це мінус. Це мінус для колективу Dota All Stars, ну, тому вони і програють за золотом, програють за експорт. Ну, ми бачимо, як гарно відіграє мідлейнер.
як серйозно у нас відіграє Мах на Клокверку, ну, ще, чого б чекати. Ще один аганім для колективу Вега Сквадрон, я думаю, що Мазе Слеєр теж має придбати собі, а нафіг мені не потрібен цей аганім. Так, якщо вона врифнув, це просто неймовірний хокшот. Це неймовірний кулдаун від цього Мазе Слеєра. Мінус 3 в одному файті. І це все ініціація від Клокверку. Просто ідеальний врив. Ідеальний врив, туди ще й Слардар з Слізерін Краш. Ну, колектив Вега Сквадрон просто на шматки, ну, не знаю, навіть на молекули розбирає у нас. До того Старс файт у соло не буде, я так розумію. Медуза не підійде і не буде нічого тут проти колективу Вега Сквадрон навіть намагатися вдати. Ну і це мінус 2 лайни, 100%. Давайте подивимося на байбеки. Немає байбеків. Є байбек у Медузи, він їй не потрібен. Якщо підійде, то буде потрібно. Якщо не підійде, то, звісно ж, мінус дві лінії одразу. Вега Сквадрон робить. W просто шиково відіграє. Чи мінус Баунті Хантер. Вкотре. А ну-ка, давайте подивимося вкотре. 1-8-8 рахунок. Немає двох ліній. 24 на 15. За золотом тут неймовірний стрибок від колективу Вега Сквадрон буде. Зараз подивимося, наскільки. Трохи пізніше, ну і за експою та ж сама ситуація. Тепер просто треба йти по верхній лінії, ну і забирати останню сторону. Та й вигравати цю гру і закінчувати фінал кваліфікації. Я нагадаю ще раз, що це фінал кваліфікації, це гра у форматі Best of Five. Це турнір ЄС Портал, ну і для вас працює студія Ігрокам Твей, у мікрофону друг. Ми є офіційними партнерами україномовний стрім. Україномовне освітлення цього турніру. БЗЗ. 3200 є на руках. БЗЗ, що придбати, не зрозуміло. Мені здається, що ВР має купити собі... Що має собі купити ВР, ВР вже придбала собі. Я думаю, що, можливо, це буде БКБ для Windranger. Бо Медуза мала б піти у Butterfly. Ні, Медуза у нас не йде у Butterfly. У Медузи є Sacred Rally. Чому, як ви думаєте, Sacred Rally? Чи то буде Abyssal Blade, чи то буде Radiance? Як ви вважаєте? Давайте вікторину проведемо. Хто за що? Ну, звісно ж, це буде Рапіра для Медузи, якщо вистачить часу. Якщо БЗЗ дадуть... Бодай, я не знаю, хвилин 5-6, щоб наформити собі 2400 на... просто 2000 на Demon Edge. Тепер Power Boost має просто піти звідси. Медуза має забирати весь фарм. Бо якщо не буде рапіру у Медузи, то не буде взагалі нічого для колективу Dota All Stars. У них дуже скрутне становище. У них дуже скрутне становище, і зараз покажу чому. Так, Медуза на першому місці у нас за фармом, але далі тут просто величезна прірва між, наприклад, OW... і Power Boost. Мідлейнер проти мідлейну. І мідлейн колективу Вега Сквадрон просто знущається над мідлейнером колективу Dota All Stars. До речі, фраза «Тікаємо, хлопці, це пекло». Звідки ця фраза? Підкажіть, будь ласка, бо я неодноразово її чув, а звідки ноги ростуть, не знаю. Тут потроху підпушує у нас соло своїми кріпами. Ну, це просто на руку колективу Dota All Stars. БЗЗ має отримати ще лише 600 за золотом. Як буде 600 за золотом, буде Demon Edge, а після Demon Edge буде Рапіра. І з Рапірою можна буде нормально проводити файт. Ну, подивимося, чи вдасться це зробити БЗЗ. Якщо вдасться, то є шанс. Якщо не отримає достатню кількість золота, то, звісно, жодного шансу. Мах промазує хукшотом, не влучає по Баунті Хантеру. Баунті Хантера підчепили дуже швидко. Один кріт від ВР. І майже немає хелспойнтів у нас у Баунті Хантера. Баунті Хантера просто треба бити, я не знаю, палицею по голові. За таку гру, ну, це, звісно ж, якась маячня від саппорту, від ром-герою колектив Dota All Stars. Ну, зараз або ніколи. Медуза. 2600 має. Де кур'єр? Кур'єр вже несе Demon Edge. Доки не прилетить. Рапіра файтитися неможливо, але тут кожна секунда просто на рахунку. Все, є рапіра. БЗЗ.
Зараз або ніколи. Тікаємо, хлопці, це пекло. Так, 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 я бачив це відео з Денді. Ще високим голосом таким. Дуже кумедно це виглядало. Ну що, БЗЗ, Stonegaze та Go Fight. Ні, Stonegaze не юзає БЗЗ і, мабуть, треба було все-таки проюзати. Amplify Damage повісило на медузу, але не підходять. Не підходять ще. На фул ХП усі зі складу як сквадрону VR-ки є Daedalus. Все, мінус оранжевий барак. БКБ юзає у W. Ну і де медуза? Медуза починає настрілювати. Непогано настрілює, але вже мінус 3 робить колектив. До того колектив Vega Squadron. Медуза має захищати один єдиний мілічний барак, який залишився на базі колективу Dota All Stars. Тут є Паша, ну і все. Мінус Фенікс. БЗЗ настрілює у нас непогано, але цього, мені здається, недостатньо. БЗЗ просто розкайдали тут. Мах. Також відправляється до таверни, ну і ще один барак досі стоїть. Соло, чи будуть його чіпляти? Ні, Соло не буде чіпляти, БЗЗ має пропушити самостійно. Тут можна просто суїцид зробити у барак і закінчити на цьому гру. Ну, звісно ж, БЗЗ буде до останнього файтитися, вже немає іншого виходу, як накопичувати гроші на наступну рапіру. Дві рапіри до медузи, і тоді навіть проти мегакріпів можна буде хоча б якось вистоювати. Ну, цікавий фінал у нас, дійсно, дуже цікавий. Цього недостатньо було, цього не вистачало якраз БЗЗ. Був БЗЗ була був Фаегіс, то рапіра вже була б більш-менш виправдана. Ну, вона і так виправдана, бо змогли відстояти третю сторону. Зараз відстояти, можливо, трохи пізніше втратять, але все-таки шанс залишається у колективу Dota All Stars. Every coin helps. Готується вихід на БЗЗ. Якщо спіймають БЗЗ, то це буде просто я не знаю, просто якийсь фінал невиразний. БЗЗ має Stonegaze, Shackle по БЗЗ. Кулдаун також по ньому, ну, у нього є уся можливість пережити цей, ну, цей врив. Ну і все, БЗЗ повертається. БЗЗ повертається назад, а ось Power Boost вирішив все-таки продовжувати. БЗЗ настрілює непогано по магу. Є у нього підслов завдяки Айоскаді. БЗЗ б'ється об когось. Знов таки шейкл у БЗЗ. Шейкли просто круті від OW. Постійно. Постійно у нас йде дізейбл головного діючого герою у складі. Тобто до того став, цьому за Slayer має відти у нас до ТВР. Stonegaze від БЗЗ. Зараз або ніколи. OW втрачає у нас Aegis. Мах на лоу ХП. БЗЗ продовжує через спліт-шот настрілювати. Ми підстопили у нас БЗЗ. БЗЗ під Amplify Damage'ем просто розвалюють. Він втрачає рапіру, а разом із тим втрачає усі можливості якось цю гру повернути у нормальне русло. GGVP написав колектив Dota All Stars. Вони програють. Ну, судячи з останніх трьох матчів, вони достатньо... Ну, замало зусиль. Замало зусиль. Якось у цих файти вкладали, тому і три гри поспіль вони програють. Вони програють три гри поспіль, а з цим програють у нас можливість вийти в основну фінальну лан-стадію. Та боротьба за 110 тисяч євро вже більше не торкається колектив Dota All Stars. Ось Vega Squadron ми маємо привітати у цьому російському дербі. Саме вони виграють кваліфікацію. Ну і надалі, що, будемо вболівати за них? Чому б ні? Ну що, з вами була студія Гіркам ТВ, офіційний партнер ЄСПорталу. Дуже дякую за увагу, дякую, що були з нами останні 4 матчі. Ну і у нас закінчується кваліфікаційна стадія ЄСПорталу.
Надалі також будемо, звісно ж, коментувати цей турнір, будемо коментувати українською мовою, бо ми є офіційним партнером і офіційним україномовним стрімом. Це була студія Грикам ТВ, з вами був Друг. Менше грайте в доту, більше читайте книжок. Почуємося.